Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Як повідомляють медіа Німеччини, поліція Німеччини зірвала державний переворот. Його готували праві екстремісти, рейхсбюргери та 71-річний принц Генріх XIII. У справі також затримано громадянку Росії. Деталі такі. Поліція ФРН провела затримання учасників угруповання, яке складається з правих екстремістів, прихильників теорії змови та колишніх військових, які, за версією слідства, планували державний переворот у Німеччині, повідомили у прокуратурі країни. Як пише газета Die Zeit, вранці 7 грудня близько 3 тисяч поліцейських прийшли з обшуками до більше ніж 130 будинків та квартир по всій Німеччині. Із 52 підозрюваних 25 людей затримали. Поліція вийшла на змовників після того, як у квітні затримала колишнього німецького військового, якого знайшли зброю. Влада почала збирати інформацію про його оточення і виявила, що учасники змови вербують у свої лави колишніх військових і поліцейських. Як повідомляється, також були заарештовані двоє підозрюваних в Італії та Австрії. Що це взагалі означає? Зараз поговоримо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Сергій Сумленний, німецький політолог, експерт з питань Центральної та Східної Європи. Пане Сергію, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю. Ну, такого ми не очікували. Давайте чесно, прокинувшись вранці сьогодні, точно ми не очікували того, що в Німеччині міг бути державний переворот, що є якийсь Генріх XIII, який хотів очолити Німеччину. Що ви розумієте з того, що відбулося сьогодні зранку? Це просто ще раз доводить про те, що Німеччина, не зважаючи на канцлера Шольца, не тільки країна ображених ковбасок, а в принципі країна цікава, в котрій є багато історії, таємниць, і котру можна досліджувати дуже довго. Для тих, хто займається в принципі цими німецькими справами, якби цей заколот не був абсолютно нічим цікавим, нічим неочікуваним. В принципі, в Німеччині регулярно десь там раз на 2-3 роки затримують ось подібні групи праворадикальних людей, що готують державний переворот. Тобто це, в принципі, не є чимось таким дуже цікавим. Це, знаєте, це як там колись в Італії там була там, не знаю, девальвація ліри в 70-х, там 60-х роках регулярно. Ось в Німеччині, значить, арешти таких праворадикальних терористів. От, я пам'ятаю навіть за останні 3-4-5 років, як на менш 3 таких масштабних арешти. Один був, коли, значить, арештували лейтенанта Бундесвера і його прихильників теж з Бундесверу, що готували, значить, вбивство, крали зброю, набої і готували вбивство політиків. Це було в 16-му році. Потім, я пам'ятаю, десь в 17-му році затримали групу поліціянтів в федеральної землі Мекленбург, переднє Померанія на півночі Німеччини, що теж готували вбивство політиків, політиків федерального рівня і теж переворот. Ось зараз, значить, проведено 130 обшуків в різних будинках, в тому числі, як ви сказали, значить, в Австрії і Італії, арештовано 25 людей. От, а що усі ці заколоти об'єднує? По-перше, значить, в них беруть участь дуже активно люди з державним бекграундом. Тобто це військові, поліціянти і інші. Ось, наприклад, в цьому заколоті, що сьогодні цих людей заарештували, там купа колишніх спецпризначенців спецзагону Бундесверу, значить, КСК, це, ну, найбільш крутий підрозділ Бундесверу, і в ньому традиційно спостерігаються такі праворадикальні тенденції. Крім того, затримано декілька людей з десантних військ німецьких колишніх, в тому числі один полковник у відставці. Затримана одна колишня суддя
німецька, а німецька суддя, якби це дуже крутий рівень, якби інтегрованості в державний апарат. Вибачте, тут навіть повідомляється, що її звати, ну це вже медіа з'ясували, що її звати Біргіт Мальсак Вінкіман, вона суддя з Берліна, і вона була членкиною партії «Альтернатива для Німеччини», в тому сенсі, що чому це важливо, що ця партія до 2021 року навіть була в парламенті, ну і саме ця суддя також. Так, так, так. Ну, якби в Німеччині традиційно не розголошується ім'я заарештованих, поки значить, вони там не засуджені, але коли якби, ці люди... Ну, це робиться для того, щоб, якщо це якась маленька людина, щоб їй не зіпсувати життя. Коли якби, це такі відомі люди, то до цього ставляться більш так спокійно. Ми знаємо тобто, цього голову, значить, потенційного голову цього об'єднання, хто він. Ми знаємо, що це був ця колишня депутатка Бундестагу, від «Альтернативи для Німеччини» і так далі. Тобто це такі люди, що дуже так круто були інтегровані і що мріють про зміну політичної системи насильським шляхом. Ось далі, якби цікаво, що яка ідеологія їм рухає. Тому що усі ці групи, вони переважно рухаються в фарватері теж самої ідеології. Це ідеологія так званого громадянства Рейху, Райхсбюрга. Райхсбюрга – це значить, громадянин Рейху. Вони прихильники дуже такої цікавої теорії змови. Значить, ця теорія говорить, що Федеративна Республіка Німеччина, що вона не існує як держава, що вона нібито така фікція і фейк, і насправді це просто приватна компанія, що колись там зареєстрували союзники після того, як окупували Західну Німеччину. А справжня німецька держава, це значить німецький рейх, що починається ще значить, там, з кайзеровської імператорської епохи, що він продовжує існувати, просто не має своїх органів, котрі можуть виконати функції влади. І ось тому вони беруть на себе ці функції влади, як значить, уряд, як це сказати, виконуючи обов'язки уряду, і, значить, хочуть прийти до влади, щоб вже оновити цей рейх, котрий існує формально, але не існує поки фактично. Чи можемо ми стверджувати, вибачте, що от їхні погляди – це, ну, фактично продовження того, що було в нацистській Німеччині, ну, тому що рейх, знаєте, ми це вже десь чули. Ну, рейх німецький – це просто імперія, тобто нацисти, вони говорили, що у них там третій рейх, тобто, що другий – це був імператорський, що закінчився в 18-му році після того, як Німеччина програла війну і була заснована Веймарська республіка. А перший рейх – значить, це ось священна імперія, священна Римська імперія німецької нації, що існувала з 10-го року до 1806-го року, коли Наполеон їх, значить, її розгромив. О, тому, якби, рейх, якби, в Німеччині це не щось, якби, негативно окрашено, це просто імперія. Ну, тобто це люди, вони... які кажуть про те, що після повалення нацистської Німеччини там далі не було державного, тобто те державне утворення, як вони вважають, що воно не є легітимним, тому що в його створенні брали участь саме союзники, і тому їм треба створити якусь нову державу. Дивіться, ну тут ми також, можливо, ну, так, можливо, так, я помиляюся. Тобто в них дійсно право радикальне. Так, вибачте, я просто маю на увазі, що ми тут можемо не помічати слона в кімнаті. В сенсі, ми собі уявляємо, що якщо б оцей такий заколот, він відбувся, так, в Німеччині, з спецпризначенцями, з людьми, які були інкорпоровані в німецьку владу, що, ну, це прям дуже вигідно для Росії зараз. Ми бачили, як вони на Балканах намагалися розхитати ситуацію, але якщо це в Німеччині, з її зараз з проблемами, з газом і так далі, то, скоріш за все, що, як це, отримувачами вигоди росіяни точно були б. І тут ми згадуємо, що є тут в цій справі якась таємнича Віталія Б. От жінка, її звати Віталія, в неї прізвище на Б починається. І плюс ми пам'ятаємо, що, ну, завжди Росія підтримувала контакти з ультраправими партіями в Німеччині, Франції, Італії, Австрії тощо. Чи можемо ми побачити тут російський слід, чи ми просто, ну, якби, бачимо російський слід всюди?
Ні, російський слід тут очевидно є, і якби це теж не є несподіванкою. Ми знаємо, що росіяни активно співпрацювали з альтернативою для Німеччини. Альтернатива для Німеччини постійно — це праворадикальна німецька партія. Вони постійно їздять до Москви. Чуть вони відбудували окупований Крим вже після окупації російської. От ось ця Віталія Б. Вона, наскільки значить, німецькі медіа повідомлювали, вона партнерка ось цього принца Гайнріха 13-го, а цей, значить, Гайнріх, він з родини Ройс, це дуже шляхетна родина, там, з якогось там 10-го століття, і вони там володіли великою кількістю земель, і до революції 18-го року вони були, як би, їхні території, були як такою суверенною державою в складі Німецького рейху. О, і вона була його, значить, партнеркою, говорять медіа. І теж те, що ми знаємо зараз з медіа, що посилаються на слідчі органи, що ця Віталія, вона організовувала йому багато зустрічей з представниками Росії. Не говориться, чи це були державні представники, чи представники якихось там радикальних рухів, тому що ми пам'ятаємо, що в Росії ж теж є таке так зване там російський імперський рух, рот російське імперське движення. От, а значить, неонацистське, вони воюють на теренах України теж в складі цих російських найманців. Мабуть, з ними, я не знаю. От, і медіа теж говорить, що цей Гайнріх 13, що він відвідував хоча б одного разу Генеральне консульство Росії в Лейпцизі, і це Східна Німеччина. І що нібито він там навіть пропонував ось свої ці ідеї, всі, значить, оновлення Німецького рейху. Ну, німецька прокуратура говорить, що нібито росіяни його не одобрили, але тут, якби, ну, ми не знаємо, що там було насправді, і очевидно, що росіяни, очевидно, скоріше за все, знали про такі плани. Ну, тому що якщо там ця Віталія, значить, вона постійно рухала, значить, з Росією, організовувала зустрічі, ну, неможливо собі уявити, що там ФСБ про це не знало. О, тобто Росія, очевидно, була б зацікавлена в якихось таких подіях в Німеччині. Звісно, що шансів на те, щоб зробити ефективний державний переворот, у них не було. Але, ну, уявіть собі, там, що якщо б там сотні людей там зі зброєю щось починає робити в Берліні, не знаю, там вбиває там двох-трьох міністрів, міністерок, там штурмує там Бундестаг, то це вже рівень політичного хаосу величезний. І має величезні наслідки просто економічно, політично тощо. Ми пам'ятаємо, що 3 роки тому, якщо я не помиляюсь, була спроба праворадикальних рухів штурмувати Бундестаг. І я пам'ятаю, що вони навіть пройшли через кільце охорони і, якби, потрапили в приміщення Бундестагу. Те ж саме, що пробували потім січні останнього року пробували прихильники Трампа робити з Капітолієм. От, в Німеччині було те ж саме трошки раніше, коли праворадикальний натовп намагався штурмувати Бундестаг. І ми знаємо, що з цими людьми координувались люди, що кілька що люди працювали. Не депутати, депутатки, але працівники Бундестагу. І вони їм розповідали, значить, там передавали їм там якийсь плани приміщень тощо. Тобто, навіть якщо б це була просто спроба такого перевороту, то це вже мало б для Німеччини шалені негативні наслідки. І, звісно, що це б грало на руку росіян. Ну, от, читаючи про цей випадок в «Нью-Йорк Таймс», там побачив такий коментар щодо того, що розвідувальні служби Німеччини роками заявляли, що найбільша загроза для країни виходить саме від внутрішніх ультраправих екстремістських груп. Ну, і там, серед іншого, вони зазначають, що у 2019 році праві екстремісти вбили місцевого політика в німецькій землі Гессен, а потім в тому ж році спробували напасти на синагогу. Ну, тобто, ви вже сказали про те, що це не новина, в сенсі, що є ці екстремістські ультраправі рухи, які сповідують саме насильницький шлях повалення німецької держави. І я пам'ятаю, що от самого початку широкомасштабного вторгнення ми з вами говорили про те, що уряд Олафа Шольца, він
не готовий до війни отакої великої, так? Він не готовий до зовнішніх загроз, і ми бачимо, скільки різних етапів еволюції змушений був пройти той самий Шольц. А як ви гадаєте, чи готовий уряд Шольца до таких внутрішніх воєн, до такого внутрішнього протистояння? Ну, тут питання, звісно, полягає в тому, чи є потенціал для цього протистояння. От. А, тому що ну, Німеччина має досвід двох, як на менш, терористичних організацій, що вбивали людей на території Німеччини. Останні – це так зване націонал-соціалістичне підпілля. Значить, НСУ – це терористична група з трьох людей, як на менш, чи чотирьох. Що, значить, вбило 11, якщо я не помиляюсь, людей, переважно громадян Туреччини, одного грека, якщо я не помиляюсь, і одну німецьку поліціянку з років 5 тому. І це була, ну, звісно, дуже погана історія, але в них не було масового руху, і вони, скажімо так, вони не змогли тероризувати усю країну. А тому що ну не було цього, в них не було базису, розумієте? Тобто вони не могли це масштабувати, і вони рухались в підпіллі. І якщо б їм не допомагало, як здається, хтось, значить, з поліцейських органів, то їх би, я думаю, затримали б ще скоріше. Добре. І другий є приклад. Так, вибачте, в 70-х роках це ліворадикальна РАФ. І там було зовсім інше. Там була реальна терористична війна, там були десятки людей в цій терористичній організації, змінилось три покоління їх, вони вбивали, значить, людей там до рівня генерального прокурора, значить, членів правління німецьких банків, брали в заручники представників бізнес-асоціацій і так далі. Чому? Тому що, вибачте, будь ласка, так, прошу пробачити мені. От, і вони, чому це їм вдавалось? Тому що в них на початку 70-х років була підтримка широких груп населення. Їм було де ховатися, значить, отримувати інформацію, де жити, де там ховати зброю і тощо. Як тільки в них закінчилась ця підтримка наприкінці 70-х, їх дуже швидко переловили. От сьогодні у цих райхсбюргерів, я думаю, що в них все ж таки немає цієї широкої підтримки населення, щоб реально вести терористичну війну. Саме тому їх чітко ловлять, не вважаючи на те, що вони числені, в них є досвід і роботи в державному уряді, тобто вони знають, як працює держуряд, в них є зброя, в них є досвід, значить, роботи або в поліції, або в загонах спецпризначення, або в армії. Тобто вони дуже організовані люди, і все одне їх постійно ловлять, тому що в них немає цієї бази, тобто вони не можуть кинути виклик серйозний, на щастя, німецької держави. Якщо я не помиляюся, я не дуже глибоко вивчав це питання, але з РАФ там історія була в тому, що прихильники цього руху, так, вони говорили про те, що не відбулося належної люстрації нацистських, ну, чиновників нацистського режиму, так, що вони продовжували бути в уряді, і здається, що це також було частиною їхньої цієї терористичної діяльності. От ми побачили серед іншого, ну от якщо повертатися до початку нашої розмови, ми побачили те, що дійсно серед цих потенційних заколотників саме ця суддя з Берліна, знову говоримо про партію «Альтернатива для Німеччини», от коли відбувається подібне затримання підозрюваних? Чи це щось означає для майбутнього партії «Альтернатива для Німеччини»? Так? Ну, мається на увазі... Чи можемо ми очікувати з боку Німеччини, я не знаю, наприклад, того, що буде заборона діяльності цієї партії, чи так в Німеччині закон не працює? Ну, партію можна заборонити в Німеччині тільки як антиконституційну. Значить, для цього є дві підстави. Значить, або треба довести, що партія керується неконституційним методом, тобто вона керується зверху вниз, тобто вона партія фюрерського типу, тому що німецький основний закон говорить, що партія може керуватися тільки знизу вверх, тобто лідерство партії, воно, в принципі, виконує рішення низових ячеїк. В «Альтернативі для Німеччини», очевидно, цього немає, тобто вони, очевидно, керуються знизу вверх, тобто тут підстави немає.
немає, вони не партія фюрерського типу, вони дійсно виражають більш-менш бажання своїх низових членів. От. Або якщо програмні документи партії відкриті або закриті, але програмні, вони, значить, вони передбачають зміни конституційного порядку країни таким чином, щоб він став війшов в протиріччя з поточним основним законом. Ну, скажімо, там, не знаю, там расову сегрегацію якусь там запропонувати, там або щось подібне. От. А і здається, що в АДН все ж таки цього ну досить немає теж, тому що ми знаємо, що на рівні окремих людей там дійсно є протиконституційні, антиконституційні заклики, але керівництво альтернативи для Німеччини постійно наполягає на тому, що їхні уставні документи вони підкреслюють, значить, і повагу до Конституції, і, значить, вони негативно ставляться до таких, значить, ексцесів і іншого. Тобто тут дуже така висока планка для того, щоб заборонити партію, тому що якби, треба довести, що сама партійна структура, вона є антиконституційною, а не діяльність певних людей, що колись були членами партії чи ні. Тобто, якщо там, звісно, буде доведено, що, скажімо, там, ну, там велика кількість людей з керівництва партії або там з їх керуючих органів партії, що вони дійсно усі належать паралельно там до якихось антиконституційних організацій, це може бути підставою. Але вирішувати це все буде Конституційний суд. І ми пам'ятаємо, що Конституційний суд Німеччини колись навіть відмовився, а якщо я не помиляюсь, двічі відмовився, забороняти абсолютно праворадикальну партію, Націонал-демократичну партію Німеччини, НПД. От, і відмовився її забороняти з таким з дуже цікавим обґрунтуванням. Вони довели, що так, там дійсно програмні документи і діяльність керівництва партії, вона антиконституційна, вона преслідує антиконституційні цілі, але велика кількість цих людей знаходиться, сказав Конституційний суд, під прямим наглядом Служб безпеки Німеччини. І якщо вони знаходяться під прямим наглядом і постійно контактують, значить, як, там, як агенти, то не можна сказати, де закінчується їхня вільна діяльність, а де починається, значить, те, що вони погодили з державними інституціями, і тому держава не може забороняти партію, котру воно може фактично контролювати іншими завдяки іншим важелям. Тобто було таке дуже консервативне рішення, типу ми не хочемо нічого робити по забороні, тому що ми не хочемо зловважати цим механізмом заборони. Тому я не думаю, що альтернативу для Німеччини заборонять. Тому що просто не знайдуть для цього підстав. Зрозуміло. А от ну ми бачимо, що от є такі закони, так і от такі прецеденти. Але ми також розуміємо, що все це відбувається. Ну от цей потенційний заколот. Ми не знаємо, чи були в них ресурси для того, щоб саме здійснити свої плани, і це вже має довести слідство, яке буде проведено. Але ми розуміємо, що це все відбувається під час ну от такої фінансової кризи в Німеччині і проблем з газопостачанням, що там впливає і на бізнеси, і на звичайних громадян, то які настрої от зараз, якщо можна так окреслити в декількох реченнях, в Німеччині, в контексті всього цього, що відбувається? Ну, в принципі, в Німеччині з економікою зараз все не дуже гарно, але немає катастрофи. Тобто, звісно, що ми бачимо і інфляцію досить високу, і на ринку праці не дуже гарна ситуація. Тобто, люди дійсно не можуть швидко знайти роботу. От, але, в принципі, тих ось апокаліптичних сценаріїв, про котрі ми говорили, там, або чули, котрі там влітку, їх немає. Тобто, Німеччина абсолютно вирішила питання газопостачання без Росії.
Тобто з цього тижня в Німеччину прибуває перший вантаж цього, значить, зжиженого газу, тобто цей термінал вже працює. Німецьке газосховище заповнене газом майже на 100%, чого не було ніколи останні роки. Тобто ціни на газ, на нафту, вони набагато нижчими є, ніж ми очікували. От, електроенергія теж не б'є рекорди. Тобто все, в принципі, з енергетикою в порядку. Дійсно, що і фінансовий ринок ліхорадить, і, значить, і економіка, очевидно, в проблемної ситуації. Але це не пов'язано напрямково там ані з війною, ані з Росією. Просто, ну, в принципі, ми в світовій кризі знаходимося зараз, без невідносно до російської агресії проти України. Ну і в Німеччині очевидно структурні реформи потрібні. Тобто усі дослідження показують, що Німеччина запізнилась по дигіталізації, що Німеччині треба реформувати багато сфер. Тобто тут якби криза така системна, але вона не є такою акутною, гострою для того, щоб люди там виходили на вулиці, протестували. Тобто підстав для цього я не бачу. Ну, це добре, ми не бачимо апокаліпсиса в Німеччині. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Сергій Сумленний, німецький політолог, експерт з питань Центральної та Східної Європи, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.